Шановні колеги, дуже приємно і дуже вдячна вам за запрошення взяти участь у такому шанованому зібранні. І, звичайно, хотіла перейти одразу до тематики для економії часу. Екологічні права є, мабуть, що проблемою всього, не лише сьогодення, а всього існування незалежної України. Оскільки закріплені ще в 91-му році в галузевому законодавстві, і фактично на сьогоднішній день, до сьогодення, мабуть, що з точки зору судового захисту не піднімалися на державному рівні так гостро, як ми сьогодні зібралися з цього приводу. Тому питань дуже багато. І це не лише саме закріплення законодавче цих прав і можливість реалізації їх, а і фактично дієвість органів державної виконавчої влади і судової у можливості захисту порушених цих екологічних прав. Що ми розглядаємо сьогодні з точки зору практики діяльності органів виконавчої влади? В країні, в той час, як на міжнародному рівні, держава Україна представляє зацікавленість в екологічних питаннях, бере участь і підписує фактично всі міжнародні угоди з питань охорони довкілля. І в той же час саме, наприклад, Міністерство екології та природних ресурсів, яке сьогодні вже має іншу назву, практикує зовсім іншу діяльність. Наприклад, при розробці концепції реформування контрольно-наглядової сфери діяльності у природоохоронній сфері, в самому проєкті даної концепції було закріплено таке положення, як з метою боротьби з екологоправовим нігілізмом розробляється дана концепція. Цією концепцією було запроваджено ліквідацію Державної екологічної інспекції та затвердження її в новій формі – це природоохоронна служба України. Чи відбулася боротьба з екологічним нігілізмом відповідно до даної концепції? Звичайно, зараз законодавство в даному випадку вже змінилося. Державна екологічна інспекція продовжує діяти відповідно до останніх законодавчих змін. Однак, як назвати дії Міністерства екології та природних ресурсів в даному випадку? Це боротьба з корупцією була, чи це знищення природоохоронного напрямку в державі? Це перше питання. Якщо це, наприклад, боротьба дійсно була із різними бездіяльністю, наприклад, в природоохоронній сфері Державної екологічної інспекції. Одне питання. Пізніше зустрічаємо, буквально в травні місяці, уже Міністерством юстиції скасовується методика розрахунку, не скасовується, а зупиняє дію методики розрахунку розмірів відшкодування збитків, які заподіяні державі в результаті наднормативних викидів забруднюючих речовин в атмосферу. Це в той час, коли на світовому рівні оголошується, що відбувається кардинальна зміна клімату. Скасовується методика, відповідно до якої на сьогоднішній день запроваджені механізми притягнення винних до відповідальності, зокрема, це велика промисловість. І завдяки лише органам судової влади ця методика була поновлена в своїй дії. Тому на сьогоднішній день я дуже приємно вражена тою діяльністю, яку веде судова система, як вона активізувалася. Тим паче на днях зустріла і аналіз узагальнення судової практики з екологічних питань також дуже приємно. Єдине, не встигла її дослідити, але це все, як то кажуть, потребує часу і, звичайно, буде здійснено. Яку проблематику хочу поставити я сьогодні в цьому засіданні? Звичайно, заслухавши всі сьогоднішні доповіді, ми всі зрозуміли, що екологічні питання на
сьогодні є дуже важливими не лише для нашого суспільства, нашої держави, а для планети в цілому. Тому ефективність держави в цілому і судової гілки влади, про яку ми зараз говоримо, є надзвичайно актуальними. Який механізм захисту екологічних прав на сьогодні? Сьогодні в судовому захисті екологічних прав задіяні вся судова система України. Це і суди загальної юрисдикції, це і господарські суди, і адміністративні суди. Питання, яке сьогодні постає в першу чергу, як фізична особа самостійно може захистити своє екологічне право, якщо, наприклад, одна питання, з якого він звертається, можна дочасно розглядатися в декільках в судах загальної юрисдикції, різної юрисдикції. Наприклад, справа про захист порушених прав під час горіння БРС нафти, складу пальномастильних матеріалів на БРС, так? Коли одна і та ж справа розглядалася судами різної юрисдикції. Скільки зайняло часу? Це як мінімум років 5, мабуть, чи менше тривала ця тяганина. При тому, при всьому, що завдяки фаховим адвокатам, які змогли одночасно перебувати в різних судах різної юрисдикції, розглядати ці справи, люди змогли отримати відповідну компенсацію. Це невеличкий приклад до того, як на сьогодні йде судова система. Чи може звичайна людина захистити в даному випадку своє право, перебуваючи одночасно в різних судах? І тим паче різної юрисдикції. Я думаю, що це дуже важко. Світова практика показує, що в зв'язку з цим сьогодні, навіть вже не сьогодні, а років 20 вже як акумулюється новий напрямок у врегулюванні цього питання. Можливості доступної судової влади для захисту екологічних прав. Це, по-перше, створення або екологічних лав в межах існуючих судової системи або виокремлення екологічного суду як спеціалізованого суду. Скажу чесно, досліджувала ці всі напрями, і кожен із них, наприклад, нашої країни є проблематичним, але можна винайти якийсь оптимальний шлях. Ну, по-перше, одним із прикладів розгляду екологічних справ мається на увазі акумульовано, систематизовано, наприклад, одним судом, чи це спеціалізований буде, або це, можливо, буде палата Верховного суду, яка буде узагальнювати цю практику діяльності, на підставі якої у подальшому будуть працювати суди різної юрисдикції. Значить, це судові лави при адміністративних судах. Але в даному випадку питання діяльності адміністративних судів, ми знаємо, не охоплюють всього спектру екологічних проблем, які існують. Це і відшкодування шкоди екологічної, що належить до має цільно-правовий характер, це і притягнення за злочини в сфері довкілля, це має кримінальний правовий характер. Тому в даному випадку, звичайно, я не ставлю під сумнів, що діяльність адміністративного суду в цьому аспекті нівелюється. Ні. Як практика показує, навпаки, що адміністративний суд в даному випадку є найбільш прогресивним, і ми, наприклад, лише з сьогоднішніми діями і рішеннями, які приймаються сьогодні Верховним судом, зокрема палатою в адміністративних питаннях. Тому зараз постає питання, чи можна в межах адміністративного суду розглядати всі екологічні питання? Ні, звичайно. Є інша модель. Є модель, коли на підставі судів загальної юрисдикції формується також окрема
кількість суддів, які безпосередньо в першу чергу розглядають саме екологічні питання. З приводу цих суддів навіть не змінюється їх юрисдикція. В той час, коли, наприклад, немає позовів, які стосуються захисту екологічних прав, вони займаються розглядом інших категорій справ, що фактично не змінює специфіку діяльності самого суду. Прошу завершувати, вже немає часу. Дякую. І, зокрема, не впливає на навантаженість суддів з інших питань. І третя категорія – це безпосереднє запровадження самого екологічного суду. До речі, досліджуючи в даному випадку практику діяльності Нової Зеландії в запровадженні екологічних судів, найцікавіша практика, як на мене, в даному випадку екологічний суд наділений навіть правом вносити зміни в нормативно-правові акти, якщо вони суперечать екологоправовим основам розвитку суспільства, наприклад, або є такими, що впливають на подальше стан навколишнього середовища в державі або в відповідному регіоні. Наша сьогоднішня діяльність наших судів дозволяє, наприклад, скасовувати певні нормативні акти, так, що відбувається, наприклад, як це або відновлювати діяльність, як це відбулося з методикою розрахунку розмірів збитків. Але право вносити зміни до нормативних актів – це як можливий подальший напрямок або як можливість в подальшому захистити екологічні права. Тому що, як показує практика, навіть Міністерство екології і природних ресурсів, Міністерство енергетики та захисту довкілля, яке сьогодні існує, поки що до нього претензій немає, а колишнє Мінприроди показало якраз зі своєї точки зору повний екологічний нігілізм, підтримуючи тих суб'єктів господарювання, які не хочуть виконувати екологічне законодавство. Звичайно, дуже багато б хотілося сказати і з приводу екологічної безпеки самої, бо я досліджувала це питання і право екологічної безпеки, що воно в себе охоплює. Але за браком часу, на жаль, вирішила зупинитися лише на цих питаннях. Дякую за увагу.